Сьогодні революція починається для звичайних людей, звичайного вчителя, звичайного лікаря, звичайного перевізника. Ви маєте знайти в собі честь прийти в слідчі органи і написати, що ви кому давали за свої посади. Якщо ви цього не зробите, це зроблять за вас. Тоді не плачте, що ваші діти остаються без куска хліба. Читаю вам заяву, стосується нас всіх. Аби швидше було. Події останніх днів свідчать про початок в Україні повзучої контрреволюції. Представники злочинної влади вступили в переговори з деякими представниками вчорашньої позиції про гарантування їм недоторканності. Обсяги корупції адміністрації Барташа та його команди не просто вражають, а шокують. Суспільство вимагає від державних чиновників всіх рівнів, депутатів обласних, місцевих і селищних рад Рівненщини, працівників правоохоронних і фіскальних органів до 18 години 26 лютого 2014 року явитися в органи прокуратури МВС, СБУ з повинною і здати всі награбовані кошти та майно держави, що буде свідчити про явне каяття. 27 лютого 2014 року громадськість Рівненщини ініціює створення міжвідомчої слідчо-оперативної групи спільно з представниками Майдану, яка буде розслідувати службові злочини посадових осіб Рівненської області для припинення відчуження награбованого і поповнення і повернення його для народу. Я пропоную, значить, цю слідчу комісію, це призначається прокурором з такого складу: 3 працівника МВС, 3 працівника СБУ, 3 працівника прокуратури, 3 працівника податкової, 6 представників правознавців, делегованих Майдану. Я думаю, нікому не треба пояснювати, що ми ще зганяємося за примарами цими, хто нищив наш народ, наші хлопці свідомо полягли в цю землю для того, щоб змінити наше життя. Наше життя – це частина нашого економічного зубожіння, яке ми зараз маємо. Зрозумійте. Вам не цікаво, хлопці? Цікаво. Ну, зрозумійте одне, що сьогодні один з очільників Юхименка заявляє, що у нас є діра там 50 мільйонів по зарплаті. Я хочу запевнити вас, що для них 50 мільйонів – це не гроші. Хай повернуть то, що вкрали. Всі. Ми порахували, що півмільярда грошей у нас по Рівненщині зібрати не так важко. І завтрашнього дня я прошу всіх присутніх позвонити своїм друзям. Отут голова апарату сидить, з нього можна почати. Є кошти, друзі мої, збирайте, несіть сюди, бо післязавтра вже буде пізно. Поставте, будь ласка. Які гарантії? Гарантії дає народ, розумієте? Наш народ, ви знаєте, дуже вміє прощати всім. Я запевнив одного сьогодні з наших очільників управлінь, який прийшов і чесно сказав, що я переживаю, я готовий іти і здаватися, і здавати все те, що я небагато вкрав. Я говорю, це будеш перший вирішувати ти. Але можу сказати цим людям, не чутно. Можу сказати цим людям, хто прийде завтра, я сам на колінах піду їх захищати в суд. І попрошу людей рівненських, щоб вони зробили те саме. Вони докажуть, що вони мають честь, лишили її при собі. Докажуть, що ця злочинна влада втягнула їх в ці корупційні схеми. Це є правда, повірте мені. Не може один красти і носити батькові. Він вимагає вимазати і себе, і віддавати їм. Тому ми, розуміючи їх, просимо їх, ідіть здавайтесь. Поставте. Ви боїтеся за свій бізнес, то ви вертаєтесь назад. А тепер ви кажете, що ця корупційна схема вас втягнула. Ви не чуєте, зайдіть в зал. Ми передбачаємо події для тих людей. Наприклад, я завтра піду покаюся. І думаю, що народ України, народ Рівненщини мене зрозуміє і буде мені прощення і право жити на цій землі. Я не знаю, може мені буде 3 роки відміряно, 5-7, але право жити мені і моїй землі буде. Слухайте, що говорять. Дякую. Ставте. Друзі, Поляков, що ли, я вибачаюсь, слово скажу. От я, послухайте мене. Я з Рівненщини, так? Вчора ми просто поставили контроль. От, наприклад, ми обнаружили базу Башука, мисливське угіддя.
Це Башук, який був очільником податкової багато років в Рівному. Да? І тепер пробують, вони дзвонять до мене, торгуються зі мною, розумієте, яким шляхом, щоб його забрати. Да? То я просто кажу, да? Я рахую, якщо вони не прийдуть, не здадуться, да? То просто цю базу передати для Майдану. Для Майдану. Тобто, щоб, щоб вона була користуватися про Майдан, особливо ті, хто ранені були в боях. Пане Анатолію, ми зараз заговоримо тему. Розумієте, заговоримо. Є, у нас є награбоване. Ми маємо зараз не брати, апелювати до західних країн, дайте нам ще одну позику 50 мільярдів. У нас є свої гроші. Ні, просто я для чого я це кажу? Що якщо вони не будуть здавати зараз свої кошти, які награблені, ми просто будемо поетапно блокувати їхні підприємства, поки вони не будуть здавати. Я просто попереджую. Дати день зняв, може дати день зняв опублікування інформації. Засоба. Скільки виходить? Там в заяві є теж комісія з трьох прокурорів, там представники прокуратури СБУ, навіщо? Вони ж всі давали взятки і всі брали. Можна пропозицію поставити комісію? Зачекайте, без їхньої участі, ви думаєте, хтось дурніший за вас? Без їхньої участі, зрозумійте, сьогодні нічого не зробиш. І ми вже знайшли тих людей, які готові йти і співпрацювати. Вони так само сьогодні переживають, як і всі інші. І понесуть і свої гроші здавати. Складу комітету є пропозиція, окрім незалежних юристів, ввести в склад цього комітету незалежних аудиторів. Згоден. Да, аудитори, які незалежні, які не зацікавлені, є, які хочуть працювати в цьому напрямку. Професіоналі. Ну це є ті 6 осіб. Можна зробити їх, хай буде 16, 20. У мене я пропоную, якби...